всі бачать, що зараз складний час на певній ділянці. Ворог постійно атакує малими, великими групами. Один день працює артилерія, далі після цього заходять вже піхота їх. Тобто, насправді дуже тяжкий ще раз там складати момент, але нічого. Якось тримаються хлопці, вистоїмо. От останній час, можна сказати, контрбатарейний вирібивник взагалі, можна сказати, що пропало. Дуже рідко вони десь нам стараються відпрацювати. Знову вони так само десь піхоту вишукують і накривають. Багато б'ють, довго пострілюються. Якщо пострілюють, ну типу довго. Якщо пострілюються, то ну, тоді вже луплять. У них зараз стало дуже мало, ну, значно менше безпілотників. І тому, як на нас, вони б'ють по якимось старим точкам. Типу, в них були якісь там координати, орієнтири, я не знаю, цілі. І вони монотонно пробивають ті ж самі там точки. Я могу сюда на форуме подходить.